Ну а на фронті наші захисники розповідають, що росіяни разом із новітніми технічними розробками кидають у бій напіврозвалене залізяче ще радянського ВПК, танки часів Другої світової. Попри усі зусилля партнерів України обмежити московитів у виробництві зброї, вони все одно якось оминають санкції, знаходять комплектуючі і виробляють власні ракети і дрони. Ну і плюс Bloomberg повідомляє, що невдовзі Іран передасть Москві перші балістичні ракети. То чи скінчаться колись у росіян їхні збройні запаси? І з резервами російської армії розбиралася Анна Брикова. Потрощені будівлі і автівки у вогні. Понеділок став днем чергового комбінованого обстрілу росіян. Утім, не такого масованого, як напередодні, коли росіяни атакували інфраструктуру у 15 регіонах України. Збив! Тоді, 26 серпня, росіяни використали понад сотню ракет і майже стільки шахедів. І цю атаку готували приблизно 40 днів. Хоча восени 2022-го бомбили українські міста майже сотнею ракет ледь не через день. Далі паузи лише збільшувались. Лишаються вони і зараз, залежно від запланованої масованості. Підготовлені атаки, які вимагають і часу, і вимагають головне накопичення відповідного ресурсу. Були відчуття, що приблизно 7-8 днів, 10 днів ворог знову буде проводити такі атаки. Бачите, не помилилися, мова йде про тиждень. Знову таки це підтверджує ті розрахунки і ту аналітику, що ворог накопичив відповідні ресурси. І чим масштабніша атака, тим довше часу треба на її реалізацію. За даними експертів, нині російська оборонка виготовляє на місяць плюс-мінус сотню ракет різного номіналу, зосереджуючись здебільшого на Х-101, які запускають зі стратегічних бомбардувальників. Адже складські запаси, на думку експерта, неабияк виснажили. Вони можуть єдине, що це виготовляти нові, їх накопичувати і вже потім використовувати. Як правило, ми бачимо, що використання відбувається після накопичення певної кількості, це зазвичай іде там від 50 до 100 одиниць. Залежать ракетні обстріли і від стану самих бомбардувальників. Стратегічні бомбардувальники на сьогоднішній день Російська Федерація не здатна виготовляти. Ось єдине, що вона може підтримувати, ремонтувати наявні види озброєнь. З 23-го року росіяни почали використовувати певні підходи для зменшення зносу літаків. Тобто, якщо там в 22-му, на початку 23-го вони використовували повне завантаження цих літаків, то зараз ми бачимо, що завантаження не перевищує 50-60%. Станом на 2022-й на балансі росіяни мали 59 літаків Ту-22, близько 50 бортів Ту-95 і 17 Ту-160. Значно більше мають різних винищувачів Су – близько 2000, з яких продовж 2,5 років повномасштабної війни втратили понад 200. Самоліт били, летить, от падає. Але їх, на жаль, можуть виготовляти, хай і обмежено. Вони прозвітували про поставки чергової партії Су-34 на фронт. І вони пишуть про 10 літаків. Але на фотографіях і на відео чомусь присутні тільки 2 літака. Ну, якщо б дійсно там було 10 літаків, ну чого їх не показати? Ну там може там якось по черзі там показати намірні знаки там і так далі. Показують тільки 2. Краща ситуація у росіян з шахедами, адже крім іранських поставок, ворогу вдалося надолужити і власне виробництво. Ледь не 1000 ударних БПЛА на місяць, хоча і їх доводиться накопичувати. Бо ж 80-90% запущених щоразу... Ціль вражена. Запаси ж наземної техніки відомі умовно, здебільшого через супутникові знімки, які вивчають усі інтери, як складів, так і безпосередньо заводів. За офіційними даними ворога, нині їм вдалося збільшити випуск САУ у 10 разів, причіпних гармат у 14 разів, мінометів аж у 20, а ракетних систем залпового вогню удвічі. Утім, попри нарощування виробництва, частину техніки доводиться саме відновлювати чи розконсервовувати. Апетити війни завеликі. Більшість САУ, самоходних артилерійських установок, у них вже знаходяться на фронті. Ті, які знаходяться на складах, з них вони їх розбирають, вони їх канібалізують. Якщо мова йде про танки, то з танками, ну скажімо так, ще складніша ситуація, ніж з самоходними артилерійськими установками. І ми бачимо цьому дуже конкретні прояви. Це в першу чергу це використання застарілих танків, таких як Т-62, таких як Т-55. Видно, що не нове. І це тримає на плаву боєздатність російської армії під час інтенсивних бойових дій, але не сприяє нарощуванню бойового потенціалу, бо техніка рушає на фронт не лише переважно застаріла, але ще й неочікувана. Штатне комплектування передбачає відповідну штатну кількість техніки,
і саме ту номенклатуру техніки, яка має бути під час війни. Ресурс вичерпується, постачають те, що є. Це Росія всім розказує, що час працює на неї. Ні, час не працює на неї, а навпаки, час працює проти неї. Вже зараз, за словами експерта, на фронті не так часто побачиш саме колони бронетехніки ворога, а російський танк краще використовується як броньоване таксі, а не активний засіб ураження. І стагнація стане більш очевидною впродовж року-двох. Час до осені 2025-го дає і британська розвідка. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».